Доброго ранку, на часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Двох водіїв, що керували автівкою на підпитку, затримали цієї ночі у Хмельницькому. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону управління патрульної поліції у Хмельницькій області Євген Нікітенко. За його словами, вночі сталася аварія на проспекті Миру. Під час ДТП зіткнулися дві іномарки, одна з них від удару з'їхала на узбіччя дороги. Травмованих і загиблих немає, повідомив Євген Нікітенко. Патрульні також зафіксували 43 випадки порушень правил дорожнього руху. 59 викликів, котрі надійшли впродовж ночі на службу 102, стосувалися порушення режиму тиші, розпивання алкоголю у громадських місцях та сімейних сварок. Восьмеро малюків народилися впродовж доби в обласному центрі. З них четверо хлопчиків та стільки ж дівчат. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Юлія Кирилюк. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 650 грамів, найбільша – 3700. Енергетичний кластер створили на Хмельниччині задля збереження природних ресурсів та розвитку чистих джерел енергії. Голова правління Хмельницького енергетичного кластеру Степан Кошнір каже, кластер – громадська організація, куди можуть увійти представники влади, бізнесу, науковці, громадські діячі і природоохоронці, які, на думку засновників кластеру, мають об'єднатися задля розвитку відновлюваних джерел енергії. Кластер – це платформа для комунікації тих гравців ринку енергоефективності або відновлення джерел енергії, тих речей, які зараз дуже розвиваються, про які ми бачимо по телевізору, так, з метою, щоб ці люди, ці структури, які представляють органи державної влади, бізнес, громадські організації профільні, наукові інституції, які займаються технологіями, інноваціями, і медіа, як компонент поширення інформації про енергетику, ми долучаємо і робимо кооперацію між конкретними практичними речами. Ми хочемо, щоб кластер став платформою для того, щоб на основі цих комунікацій народжувалися якісь конкретні речі, проекти, ініціативи, які посилюють Хмельницьку область через додаткові надходження в економіку, через інвестиції, через зменшення викидів CO2 в атмосферу. За словами Степана Кушніра, Україна для виробництва одного продукту використовує втричі більше енергетичних ресурсів, аніж Польща, і вп'ятеро більше, ніж Німеччина чи Сполучені Штати Америки. Відповідно, і в рази більше викидає в атмосферу вуглекислого газу, який призводить до глобального потепління. Дуже важливо, що ми робимо фокус на чистих джерелах енергії, тому що ми помічаємо, що клімат час від часу демонструє такі забаганки, коли зимою ми не відчуваємо зими, влітку ми дійсно відчуваємо, що вже, напевно, що осінь настала. І причина одна – це є надмірне використання вичерпних ресурсів, паливних ресурсів. І для того, щоб цього уникнути, ми маємо не бути проти чогось, а бути за щось. Тому кластер виступає за підтримку чистих джерел енергії. Учора запрошені на презентацію Хмельницького енергетичного кластеру підписали меморандум про співпрацю. Це представники обласної влади, громадських організацій, науковці, підприємці. І це було останнє повідомлення випуску. До зустрічі в ефірі.